Доброго ранку, 8 година, на ЮА Поділля, час новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Відсьогодні призупинено навчання в усіх закладах освіти – школах, професійно-технічних училищах та вишах Хмельниччини. Крім того, на карантин закрито всі дитячі садки, гуртки та спортивні секції області. Такі заходи на Хмельниччині запроваджені на обов'язкове виконання постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2020 року для запобігання поширення коронавірусу в державі. За словами начальниці управління комунікації та зв'язків з громадськістю Хмельницької обласної адміністрації Інни Михайлової, сьогодні має відбутися брифінг голови Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета щодо заходів та обмежень, які діятимуть на території області протягом карантину. Нагадаю, він триватиме на території держави і Хмельниччині попередньо до 3 квітня. Про що йтиметься на брифінгу, дивіться в нашому випуску новин о 13:30, а також стежте за оновленнями на нашому сайті та офіційних сторінках у соцмережах. У селі Гвардійське Хмельницького району після чистки каналізаційних труб місцевого водогону нечистоти злили просто посеред села. Про це Суспільному розповідає місцева жителька Валентина Пастернак. Жінка додає, чорну маслянисту масу злили у кількох метрах від водонапірної башти, з якої вода постачається на півсела. У ситуації розбиралася наша знімальна група. Валентина Пастернак зливання нечистот у центрі села зафільмувала. А це звідки то його, це ви що смішні, а це звідки та сажа? Як це зо школи, то що тут то виливати? Ви що смішні? Ви питаєте сільської влади. Зараз я спитаю. Спочатку подумала, що то смола. Таке воно було чорне і смердюче, розповідає Валентина Пастернак. Як це оказується, це в школі чистили каналізацію, мили вже труби, вимивали, не мали куди виліти, вилялись. Тут йде башта. Де йде водонапірна башта, де йде, йде вода до школи, йде на територію села, люди п'ють цю воду. У селі є діючі очисні споруди, які обслуговує місцева комунальна служба, каже голова Гвардійської ОТГ Тетяна Нетреба. Додає, нечистоти зазвичай виливають туди, але вчора найнята їхніми комунальниками фірма, що прочищала каналізацію, злила чомусь воду у яму поряд з водонапірною баштою. Вийшло так. Той момент, коли вони чистили, вони вже вивезли ці всі негаразди, з цієї труби забрали, але ще вийшла вода. І щоб вода не вийшла, він цю воду відкачував, воду. І вийшло так, що він не вспівав, і він відлив воду цю, викачав і вилив там. Но на сьогоднішній день зібрана була комісія і прийняла рішення, що сьогодні він повинен цей верхній шар цього ґрунту забрати, вивезти і засипати чистою землею. Директор комунальної служби має це все зробити. Виливання рідких відходів не на очисні споруди, де їх мають утилізувати, є порушенням закону України про благоустрій, каже директор Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної адміністрації Тетяна Дзюблюк. Додає, у кожній громаді мають бути розроблені правила благоустрою, у яких передбачається покарання порушників. У відповідності до 152 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, дані люди повинні бути притягнуті до відповідальності у вигляді штрафу на посадову особу. А це так, як представник якоїсь організації відповідної, значить це від штраф від 850 до 1700 гривень. На любих очисних спорудах мають бути мулові майданчики, куди можна було розмістити ці відходи і не наносити шкоди довкіллю. Крім того, що поруч ще й свердловина із водонапорною башнею, тому це також небезпечно для підземних водоносних горизонтів, і тому це ще подвоюється небезпека для навколишнього середовища і централізованого водопостачання даного населеного пункту. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водії були з ознаками сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху за ніч в обласному центрі патрульні зафіксували 67 випадків. Зі слів інспекторки, це телефонні розмови за кермом, проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора, непристібнення ремені пасивної безпеки та невиконання вимог дорожніх знаків. На службу 102 Хмельницькому впродовж ночі надійшло 62 виклики. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 500 грамів.
На цьому наш випуск завершено. За кілька секунд ефір Суспільного мовника «Я Поділля» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося за півгодини.